Два місяці знадобилось запоріжанці Олесі Котелевській, аби створити ось ці дві картини. Полотно «Блакитне небо» є ілюстрацією до дитячої книжки з одноіменною назвою. У ній передані почуття та переживання доньки Олесі протягом війни та під час евакуації до Іспанії. Вона про те, як ми заїжджали з країни і коли ми прибули в безпечне місце саме сюди. І я думаю, що це не тільки про нашу історію, про всіх українців. І взагалі-то ця історія повинна мати продовження. Ми попали в безпечне місце, але ми не знаємо, що буде далі. Картини відображають почуття українців, яким довелося пережити жах війни, говорить іспанський арт-критик Хосе Марія Юдего Мартін. Ідея виставки – прагнення свободи та миру. Це чудово відображає бажання всіх нас, щоб цей кошмар, який ми переживаємо у світі, закінчився якнайшвидше. Мистецтво є одним із засобів про це говорити. За допомогою картин художники висловлюють занепокоєння, яке ми відчуваємо та переживаємо, і транслюють прагнення миру. Виставка спрямована популяризувати українське мистецтво та допомогти Збройним силам України. Адже частина коштів з продажу буде передана Збройним силам України, говорить організаторка виставки Анжеліка Свірська. В принципі, постаралася привезти нашу культуру сюди, в Іспанію. Після першої виставки, яка у нас була, ми поняли, що для іспанців це щось таке нове, цікаве. Вони не очікували, що у нас в Україні дуже багато художників таких знаменитих. Олена Черкун, новини на Суспільному, Запоріжжя, Іспанія.